Всевышній створив нас людей з любові і для любові до ближнього. Окрім нього, ніхто не має права забрати у нас життя. Життя кожного українця стало значно дорожчим. Адже чоловіки на фронті віддають за нього свій останній подих. 24 роки тому ми отримали незалежність як подарунок, а зараз змушені по-справжньому за неї боротися. Коли у людини відбирають свободу, тільки тоді вона розуміє її істинну цінність. Ми відчули силу, навчились відстоювати себе і нарешті стаємо цілісною державою. У наших серцях воскресла велика любов один до одного. З кожним кроком ми доводимо собі і всьому світу, що ми незламна і сильна нація.